Служба безпеки України зірвала план Кремля щодо нових народних республік на західній Україні, як повідомляє служба безпеки до так званої Федеративної Республіки Україна, мали увійти Івано-Франківська, Закарпатська, Львівська, Тернопільська та Чернівецька області. Силовики затримали організатора та ключових осіб злочинної мережі на Львівщині. Основним їхнім завданням було вербувати понад півтори тисячі зрадників та ліквідувати представників влади та силовиків. Після цього планувалося захопити адмінбудівлі та проголосити народні республіки за зразком так званих ЛДНР, а потім об'єднати у нову підконтрольну Росії державу. Нині слідчі дії тривають зраднику та його посібникам загрожує 10 років ув'язнення.